А хочете прикольний телевізор? Skyward Q66 Pro. Дивіться, 43 дюйма. Тут багато у чого написано, але не читайте, я вам зараз усе розповім. Тут і написано і про QLED+, що це таке, зараз розповім дуже детально. 120 Гц, нативна матриця. Перше. А знаєте, що я так? 120 Гц, нативна матриця. Але це бюджетний телевізор. Вибачте, я починаю з того, що у бюджетному телевізорі стоїть 120 Гц нативна матриця. Цьому телевізору, от підходь до нього, є технологія QLED+. До речі, це власна технологія, патент саме Skyward. Ну, ви бачите зараз скріншот побудови самої матриці, і тут в будові використані кольорові люмінофори та диоксид кремнію, щоб зробити шар квантових точок щільнішим та яскравішим. І знаєте про що це? Це про надійність. 10 років без зміни кольорів. Тобто він не вигорає. Це такий теж прикольна технологія. Це знов у бюджетному телевізорі. А тепер давайте далі. Це NVA-матриця з класними кольорами. Усі знають, що таке NVA-матриця. При тому, що це тут Direct LED підсвітлювання, NVA-матриця, поверху в нас ця QLED плюс технологія з квантовими точками. І ця NVA-матриця не має шиму. Зовсім. От немає його. Ми сьогодні протестуємо, я вам далі покажу, що його просто немає. Це технологія Flicker Free. Це у рамках технології iCare-TV, тобто це безпечний для глаз, який у вас не буде просто-напросто вони боліти, роздражатися при довгому перегляді цього телевізора. Немає в ньому шиму, просто не існує фізично. А тепер далі, вдумайтесь. У цьому телевізорі при 120 Гц панелі працює нативно 24-кадровий режим при під'єднанні зовнішніх ТВ-боксів. Тобто, окрім того, що тут є MEMS уплавніння 240 Гц при 120 Гц матриці, він правильно працює саме з 120 Гц з 24-кадровими відео, які транслюються з зовнішніх ТВ-боксів, і у вас не буде мікрофрізів, і буде плавне відео у якихось динамічних сценах. І при тому, що тут є ще фільммейкер мод, ось так він називається правильно, який дозволяє дивитись фільми, як задумав режисер, по суті. І це все ще й з HDR, HDR10+, HLG, і окрім того, що тут є Dolby Vision і Dolby Atmos, тут є Dolby Vision IQ, який підлаштовує вашу гамму кольорову у Dolby Vision під ваше освітлення. Ось так правильніше буде сказати. Під інтенсивність цього освітлення. 10-бітна панель, не чисті 10 біт, 8 біт плюс FRC. В принципі, зараз усі бренди топові випускають навіть свої якісь топові моделі, окрім OLED, якихось ультракоштовних телевізорів 8 біт плюс FRC. Подивіться на лінійку Samsung QLED. Ви відкрийте на коштовну, і ви подивитесь, що там крізь 8 біт плюс FRC, це близько 1 мільярда кольорів. А тепер далі. У нас тут Google TV 14, сертифікований, з Netflix, з YouTube, з HDR, який має AV1 кодек, і ще, що саме цікаве, 266 кодек, де навіть вони не заявляють про це. Хоча апаратне декодування 266-го є. Ну, таке собі у бюджетному то телевізорі. А от стосовно чому тут багато ігрових консолей, бо я вам поясню. Так, 120 Гц матриця прикольна. Відразу кажу, що 120 Гц для ігрових консолей через HDMI працює у 1080p з VRR. І це так званий кіберспортивний режим. Ну, далі покажу, буде вмикатися такий собі прикол. Бачите, ну, для HDMI він під'єднується, там є такий ігровий режим, де ви можете увімкнути VRR, увімкнути 120 Гц, ну, в принципі, для 1080p, і увімкнути навіть приціл у центрі, саме для швидких ігрових режимів. У 4К буде 60 Гц з VRR і з HDR, звісно. І виходить, що у бюджетному сегменті, до речі, знаєте, як діляться бюджети, ну, назви сегментів? До 10 тисяч гривень – це ультрабюджет, від 10 до 20 тисяч гривень – це бюджет, від 20 до 40 – середній бюджет, від 40 там, до 100 – це вже коштовні телевізори, а від 100 тисяч – це ультракоштовні. Так от це бюджетний телевізор. І фактично в нас немає конкурентів у цього телевізора у бюджетному сегменту, саме за технологічністю. Ми зараз з вами підемо, подивимось, що за інтерфейси є. Звісно, подивимось, що заявляють нам на сайті виробника, і будемо тестувати прискіпливо і довго.
А потім зробимо висновки. Підписуйтесь, натискайте дзвоник. У опису під цим відео посилання на цей телевізор. До речі, знаєте, що я пульт тримаю. В ньому навіть, знаєте, що є у цьому бюджету? Є навіть пошук пульта. Дивіться. Натиснули, де у бюджетному телевізорі є ось такі опції. Це Bluetooth, до речі, голосовий пульт. Коротше, все, переходимо і будемо вже потім робити висновки. Так, а тут ми з вами на сайті виробника, саме на цьому телевізорі Skyward 43Q66 Pro, SAI QLED Plus. І бачимо, знаєте, скільки тут різноманітних позначок. Це 4K, MEMS, це уплавніння, яке ми протестуємо з вами. AI Picture Engine, в ньому є 4K Upscaler, Dolby Atmos, Dolby Vision, iCare. Це захист оченят, HDR 10+, HDR, HDR YouTube. В нас hands-free, тобто він через OK Google працює. Та ладно, слухайте. Багато чого. Затримка 6 мілісекунд, 120 Гц матриця, Direct LED, 176 градусів кути огляду, 5000 до 1 контраст і сертифікація HDR10. Так, MEMS 240 Гц, HOG, добре, AI фішки, це Self Adaptation, Super Resolution, AI SAR є, AI Contrast Booster є, і динаміки 24 Вт. Два динаміки, Dolby Atmos. Слухайте, 2х16 в нас, Wi-Fi 2,4,5 Гц, Bluetooth 5.1. Слухайте, скільки усього. Ну, про оці всі стандарти і кодики, вони, до речі, тут не зазначили один цікавий кодик. І вони про це не пам'ятнули, але в ньому є VVC кодик 266. Зараз також перевіримо. Слухайте, ну все, QLED плюс MVA. Sapphire Crystal Optics, ну тут вже маркетинг пішов. І от хочу вас зазначити, що в ньому є Flicker-Free Skyward iCare. Це без мерехтіння, тобто в ньому немає шиму. От ми навіть зробимо тест на оцей шим і побачимо з вами, чи є він, чи ні. І далі будемо вже з вами розуміти, чи правду вони кажуть, чи ні. До речі, посилання на усіх перевірених продавців у опису під цим відео цього телевізору. Ну, просто, щоб ви розуміли, де він є. І ціна, дійсно, за такий телевізор, вона невелика. А ми пішли його тестувати. І так, Skyward. Дивіться відразу. Ультра прикольний дизайн, це безрамочний дизайн. Давай я так зроблю, щоб було видно. Видно? Безрамочний дизайн, металевий, до речі. Тут у нас також метал, тут пластик. Відразу кидається у очі панель керування. Тут у нас кнопка вмикання-вимикання. До речі, тут є кнопка пошуку, ну, вона буде функціональна, пошуку пульта. Є в нас кнопка вмикання-вимикання мікрофону, як ви бачите. Ну, це функціональні, в нас тут є індикація і є в нас датчики, є мікрофони. Слухайте, ну, традиційно прикольний дизайн. Мені дуже подобається ця ніжка. Я вам поясню, коли я його відкрив і розпаковував, я таки бачу дві ніжки окремих. Думаю, ну, твою ж наліво. Як? От, хочу одну ніжку, бо в мене вузька тумбочка. І тут, виявляється, вона одна. Це дуже класне рішення, мені дуже сподобалось. Зазвичай у такому бюджеті вони ось тут рознесені, і це не дуже зручно. Давайте позаду подивимось. Позаду металевий задник у нас. Далі, ну, це дріт живлення, замочок Kensington, веса 200х200. Є отвір для медіакарт, ну це P7CI, як їх називаю. До речі, що у нас тут ще є? Ну, давайте подивимось. О, LAN J45. SPDIF для 5.1 звука, 3 HDMI, один з яких IRC, 2 USB, є в нас DVB-T, T2 телебачення плюс C, ну, кабельне, є в нас DVB-S і S2, і є в нас, бачите, 3.5. 3.5 вхід і вихід. 3.5 вихід – це дуже часто запитуєма функція для людей, які через посилювач дивляться у стерео і слухають музику у стерео. Таке теж потрібно людям. І дуже добре, що воно тут є. Більш тут для нас цікавого немає нічого. Давайте пульт подивимось. До речі, знаєте, що цікаве? 6,3 кг. Він легкий дуже. 6 без ніжок, 6,3 з ніжками. Тепер пульт. Пульт Bluetooth на двох батарейках 3A у комплекті, які йдуть. Будь ласочка. В нас є мікрофон для Google Асистента, інфрачервона опція, хоча він і Bluetooth, додаткова інфрачервона.
Тепер навігаційне кільце, цифрова панель для IPTV чи, наприклад, цифрового телебачення. Ну, це вже Google TV фішки, це перемикання акаунтів, це налаштування. Звісно, стандартні назад домівочка, регулювання гучності і мультимедіа керування. Також є кольорові кнопки для різноманітних плеєрів і кнопки швидкого доступу до сервісів по типу Netflix, YouTube і інших. Далі я вже буду його налаштовувати і перейдемо з вами потім потестуємо. Почнемо саме з того, що це Google TV. Дуже жваво працює в нас інтерфейс, дивіться, тобто це дуже-дуже швидко і для телевізора це добре. Бо я не дуже люблю там якісь свої конкретні операційні системи, бо там приходиться щось мудрити. Якщо говорити про мультимедійність, з якої ми відразу почнемо, то, звісно, так як це сертифікований телевізор на Google TV, то в нас буде і, наприклад, той самий Netflix. От, наприклад, ми можемо зайти на фільм, бачите, що є і Dolby Vision, і Dolby Atmos, і почати перегляд і з дійсно прикольною яскравістю, дійсно з прикольною якістю. Мені це дійсно подобається і це класно. Друга в нас перевага – це те, що в нас ютубчик. YouTube відразу відтворює усе з HLG. От бачите, у нас з'явилося HLG, відтворює з HDR. Є декілька стартових дропів на відпрацювання інтерфейса, і він спокійно тягає 4К 60 FPS у HLG. Ну, у даному випадку він працює у VP9 кодеку. Дивіться, ніяких лагів, дропи в нас не ростуть. Це ідеально працюючий YouTube. Ось, будь ласка, в нас Дика річка. Також працює у AV1 кодеку, до речі. І також відпрацювала з HDR, VP9 ми бачили на HLG, SMPTE 2084. І працює також, це дуже-дуже такий важке відео, яке я знімав сам для тестування телевізорів чи ТВ-боксів. Тобто ми бачимо нормально відпрацьовуючий момент саме у YouTube. При тому, що якщо ви дивитесь YouTube, можна помітити, я на цьому відео тестував ще й так званий шим чи флікер, бо на дуже дрібних листячках можна побачити там мерехтіння, якщо воно є. Але у цьому телевізорі є така технологія, як Flicker Free, безпечний екран. Це дуже прикольно, вона пішла у новій серії з 2023 року у Hisense, і вона повністю без мерехтіння. Зараз ви бачите вставку, як ми тестуємо наш монітор, і ми бачимо такі чорні полоси. Це, наприклад, монітор з мерехтінням, це з шимом. А ось тепер ми бачимо тест телевізора, і шима дійсно немає повністю. Тобто цей тест ми зробили. Якщо казати про кодик і апаратну платформу, яка тут є. Це в нас Skyward, платформа MT5896, досить непоганий процесор тут стоїть. 2 на 16 і в нас, бачите, 4 ядра по 1680 МГц. За прискорення відео відповідає малі G52, і в нас мережа, бачимо, Connect 780 Мбіт у 5 ГГц Wi-Fi, це нормальний Connect, і Android 14, останній, який є для Google TV телевізорів. По температурі, звісно, ви тут нічого не знайдете. А от кодики ми тут дивитись не будемо. Кодики ми перевіримо саме у Codec.info. В нас є апаратне декодування AC3, це Dolby Digital. Є в нас апаратне декодування EAC3, це Dolby Digital Plus, і в нас через Dolby Digital Plus тут реалізован Dolby Atmos. Також в нас є апаратне декодування відеодекодерів VC1, AV01, AV01, це конкретно в нас декодинг AV01, AVC, Dolby Vision є на апаратному рівні, 265-й кодек і навіть 266-й новий кодек, це VVC, конкретний кодек, 266-й. Це дуже прикольно. Тобто він, і при тому, що від 1 до 120. Це самий новий кодек, який є зараз на ринку. Звісно, VP9.2. По DRM-ах сюди прописала Skyward все, що знайшла. У нас цікавить конкретно Widevine L1, і він є. Тому по сертифікаціях нема питань. Немає DTS у апаратному декодингу, але у пробросі можете отримувати через ERC. 5 Гц
ГГц робимо швидкий тест, це експрес-тест. Якщо будуть питання, то будемо проводити якісь глибинні тести, але думаю, тут питань не виникне. І так, їх дійсно немає. Роутер на дуже великій відстані, він у іншій кімнаті у куту, 200 мегабіт вистачить для будь-якого контенту. Тобто по Wi-Fi модулю 5 ГГц у мене, в принципі, зауважень немає. Нормально працюючий. 2.4 вже не перевіряємо, бо 2.4 це атавізм, і ми з 2026 року враховуємо це атавістичним признаком. У діагностиці VIM я підтверджую AAC-декодер AC3 і EAC3, як я і казав, ті самі кодики. Ну, тут він не відображає 266, бо він просто не вміє з ним працювати. І бачимо HDR-дисплей, HDR10, HDR10+, Dolby Vision і HLG. Наостанок, з мультимедійних можливостей стрімінгових сервісів перевіряємо українські стрімінгові сервіси. Перевіряємо канали, а саме, ми будемо використовувати Megogo. Це все працює. Давайте поперемикаємо. Так, перемикається все досить швидко. Ні, по українському стрімінгу в мене просто питань нема. Все дуже добре. Так, чи підтримує він в українському стрімінгу 4К HDR? Дивимось. Так, HDR 10+ навіть. Ми бачимо, HDR 10+ була позначка. Тобто фільми на Megogo з HDR 10+ будуть відтворюватись. Перед тим, як перейти... Ой, слухайте, а тут є, знаєте, які функції? Час мистецтва. Це робить з телевізору просто якісь фоторамки прикольні. Бачите? Ви можете перемикати... Воу. Слухай, це не фоторамка, це відеорамка. Дивись, просто такий амбієнт режим. Ти ставиш, і воно просто там щось... годинничок відображає. Це круто, до речі, мені подобається. Оце прям заморочились. Клас. Клас. А є ще сімейний куточок. Вау! Ти можеш з мобільного телефону завантажити сюди фото і свої фото транслювати. Це як фоторамка. Блін, гарно, дійсно гарно. Галерея зображень. Ось такому вигляді буде, в принципі, фотографії ваші домашні відображати. Красиво. Мені дуже подобається. Так як це сертифікований в нас Google TV, то тут повинна бути трансляція. Я бачу, що в нас є він у переліку. Давайте транслювати весь екран. Усі, скажімо так, фішки саме Google Chromecast технології, ми робили огляд, і Лисичка для вас закине опис під цим відео, огляд Chromecast технології. Тобто Chromecast працює. Це буде працювати не тільки там зі смартфоном, просто можна працювати з трансляцією екрана з ноутбука і інших моментів. А тепер тут є в нас Cast Play додаток, дуже прикольна річ. Це приблизно те саме, якщо ваш телевізор, ваш телефон, наприклад, не підтримує Chromecast. А оце класна річ. Поясню, звук через Bluetooth. Справа у тому, що у даному телевізору дуже прикольно, відкрити налаштування Bluetooth на телефоні, знайдіть у списку бокова двері. Ну ладно, давайте зв'язати. Це із-за того, що я його так назвав. Бокова двір. Це в мене у Google додатку він так значиться. Так, підключити. В ньому класний звук. Відразу кажу. Знаєте, в мене він приблизно такий, як в мене на дуже іменитому великому телевізорі, іменитого бренду за декілька тисяч $. Слухаємо музику. Лисичка перелякалась. Слухайте, це досить непогано. Звісно, моя петличка не передасть цей звук, але такий режим є. Я вам скажу так, це не Bluetooth-колонка повноцінна, там, з якимись повноцінними басами. Але те, що це звучить як такий, знаєте, просто як нормальний телевізор, це факт. Це, знаєте, не на ту суму, яку він коштує. Це я вам чесно кажу. Є в нас навіть додаток по керуванню пам'яттю, можемо прискорити, воно оптимізує, закриває додатки, враховуючи на те, що тут 2 ГБ пам'яті. Я вам скажу, це не багато, але це й немало. Усі сертифіковані пристрої по типу, наприклад, там тих ж самих Xiaomi TV-боксів і інших працюють з таким об'ємом пам'яті, і їм на все вистачає. Є навіть мануал. В нас є ще Live TV, це ефірне телебачення. Так, робимо тихіше. Я вам скажу так. Справа у тому, що у цьому телевізорі є 4К апскейлер.
По суті, цей 4К телевізор, ну давайте інший канал якийсь перемикаємо. Працює від звичайної Т2 антени і виглядає це непогано, саме тому, що тут є апскейлер, і він нормально апскейлить наше Т2 телебачення до досить непоганої якості. Тобто дивитись наші ефірні телеканали можна, і, в принципі, ви не відчуєте, що тут якась там якість саме ефірного телебачення. Йдемо у мультимедіа-програвач і бачимо, що при під'єднанні зовнішнього сховища телевізор підтримує і NTFS-диски, і exFAT-диски. Відразу він їх побачив, ну, можемо заходити на будь-який, і проведемо деякі тести. Це дуже важливий момент. Він відображає, що він відтворює. Ну, давайте Dolby Test Tones відразу перевіримо. Ми бачимо, що він бачить Dolby Atmos файли і декодує їх. Dolby True HD немає, але ми і не заявляли, що він є. І Skyward не заявляв. Так, DTS ми підтверджуємо, що у декодеру немає, тому переходимо під відеосигнали, під відеоформати. HDR10+ є. Усі дуже важкі тестові семпли відтворюються у повній якості, без зауважень, без якихось лагів і гальм. Дивіться, все ідеально відтворюється. Кольори просто неймовірні. І дійсно це так. Давайте, мені Dolby Vision зовнішнього пристрою. Так, на внутрішньому плеєрі Dolby Vision відтворюється як HDR10+. Зараз будемо пробувати використовувати спеціальні програвачі. У спеціалізованих плеєрах Dolby Vision відтворюється саме як Dolby Vision. І це прям просто класна тема. Давайте спробуємо ще. Ось, будь ласка, також Dolby Vision, 5 і 8 профіль спокійно відтворюється через коді. AV1 кодек спробуємо через зовнішні плеєра. Так, відтворюється з HDR10 і HDR10+, через плеєра також HDR10+. 7 профіль, звісно, у Dolby Vision не декодує, ви повинні це розуміти. Тобто робимо деякий висновок попередній, що будь-який контент відтворюється на даному телевізорі і через стрімінгові сервіси, і через внутрішні плеєри. І чесно вам скажу, якщо ви розумієте, що таке Matrix, то через нього все також відтворюється добре. А от тепер переходимо до тестів якості зображення. Поїхали. Оверскану немає, відразу кажу. Тепер по яскравості. Не знаю, зараз я буду вам знімати, мабуть, відео, бо камера не буде передавати те, що я бачу своїми очами. Дивіться, та камера не передає, але усі квадрати видно. Останні четвірочка, її повинно бути видно ледь-ледь. Це в нас контраст, і контраст тут дійсно неймовірний, і ми бачимо все дуже добре. Дівчата виглядають ідеально. Тепер по основних кольорах. Ніяких пересвітів, ніяких затемнень, ніяких засвітів, нічого немає. Виглядає все чудово. При тому, що тут в нас MVA-матриця і нормальні кути огляду. Давайте так, відразу ви бачите кути огляду, зараз тест. Ну і тут ми бачимо з вами градацію лісінку. Це 8 біт плюс FRC матриця. Тобто це не 10 біт, а 8 плюс FRC. На основні кольори просто немає в нас ніяких зауважень. Так як тут Direct LED... О, слухайте, чорний. Це чорний. Це чорний, він виглядає як вимкнений. Так, в нас усе розділено, все добре виглядає. Це правильно відкалібрований телевізор. Дивіться, усі квадратики, їх видно. І при тому, що вони, тут ще вони такі по діагоналі повинні бути, і вони є, до речі. Також все розділено. Яскраво-контрастний аналіз ідеальний, як на дуже коштовних телевізорах. Дивіться, понизу видно розділення. Кожних, от бачите, це такий скритий розділ, скажімо так, на дешевих телевізорах його не видно. А тут ми бачимо все. У чорному, синьому, у зеленому і у червоному яскраво-контрастний аналіз проходить також добре. В нас немає ніяких дефектів, ніде в нас немає оверскану, все дуже добре. Звісно, ніяких пропусків гілочок, це чиста 4К матриця. Ох ти ж, дивіться, яка краса. Дивись, як воно показує.
Гарно, дуже яскравий. Ну, до речі, давайте так, по яскравості. Ви зараз бачите фотографію теста, де ми бачимо підтвердження сертифікації HDR 600. Це ми робили тестування на HDR-роликах з піковими вкрапленнями білого кольору до 4000 ніт. Давайте пройдемось дуже швидко по налаштуваннях, бо у нас є ще один цікавий тест. Налаштування звичайне для Android пристроїв, для Google TV пристроїв, але нас цікавить налаштування, ну, по-перше, аудіовихід. Поясню, в нас є PCM, нам потрібно під'єднати цифровий пристрій для того, щоб нам потрібно вимкнути обробку Dolby Audio і під'єднати цифровий пристрій по типу ресиверу для того, щоб увімкнути обробку цифрового звуку. Є регулювання затримки Bluetooth, це дуже класна річ, якщо ви під'єднуєте якийсь пристрій, досить застарілий Bluetooth, з низькою версією Bluetooth, ви можете відрегулювати затримку голосу. І є пристрій виведення, Dynamic TV, HDMI ERC, HDMI є ERC зі зворотнім ERC, навушники, SPDIF і динаміки Bluetooth. Далі йдемо у сам по собі екран. І тут у нас вже поїхало. Ну, якщо ви його тільки купили, то у вас буде економія енергії стояти згідно з законами Європейського Союзу і меморандумом, який ми підписали. Тому ви можете відразу, перемикайте у якийсь режим, який вам буде до вподоби. Тут є кіно, спорт, яскравий, стандартний. Ну, давайте оберемо стандартний. І в нас є регулювання і підсвітлювання, і яскравості, і контрасту, і насиченості, відтінку, різкості. А також, поїхали далі. Ви зараз будете шоковані. Температура кольорів. Ви можете регулювати кожен з кольорів окремо. Сповіщення Dolby Vision. Ну, це коли вмикається Dolby Vision. У нас є HDR, DNR, зменшення шумів MPEG. Потім, найвища чіткість – це при іншому варіанті налаштування. Адаптивне регулювання, регулювання локального затемніння, динамічне підсвітлення. Режим високої частоти 120 Гц. Це мається на увазі, коли у вас ігровий режим увімкнено. Режим кінорежисера – це означає, що ви коли вмикаєте режим кінорежисера, ви будете бачити, в принципі, фільми так, як задумано кінорежисером. Тобто 24 кадри чисті, при тому, що у вас буде деякі предкалібровка кольорів. Тепер режим фільму DI, вирівнювання синього, гама, режим гри. Ми зараз не можемо увімкнути, цей ігровий режим потрібно вмикати. Є режим ПК, є режим MEMS, а оце вже саме прикольно. Дивіться. Ми не будемо деморежим вмикати. В нас є режими плавний, спорт. Спорт – це щоб м'яч не сипався, а плавний – це дуже класна річ. Режим MEMS – поліпшення зображення саме у динамічних сценах, для того, щоб не було розривів кадрів. Тут є 240 Гц. Це дуже важливий аспект. Сам екран 120 Гц, MEMS 240 Гц. Потім в нас тут є ще режим захисту зору, регулювання кольорів, корекція балансу білого за 11 параметрами. У нас увімкнений розширений кут огляду, бо це все-таки MVA-матриця, і тут є деякі моменти. Тестуємо режим MEMS. Для цього використовуємо старий тест на Брюса Вілліса. Старий чертяка, на жаль, вже такий собі вже старий. Так, ми бачимо, що в нас зображення дуже плавне. Дуже плавне, зазвичай без MEMS це виглядає просто дратівливо. Ті, хто розуміються на телевізорах, вони знають, про що я кажу. І ось такий звичайний FPS Motion Test. Він спочатку у нас дерганий, а зараз він плавнюсінький. Це означає, що він підхватує, він детектить і підхватує. Усе плавно також працює. MEMS відпрацьовує ідеально. Тепер настав час нам тестувати зовнішні пристрої. Почнемо ми, наприклад, з PlayStation. Для того, щоб перемкнути на PlayStation, натискаємо на джерело сигналу, і тут в нас ще додаткове меню з дуже класними опціями. Дивіться, давайте оберемо PlayStation під'єднаний. Я вам зараз поясню, що це за меню. Так, а ось у PlayStation ми навіть можемо подивитись, які в нас режими екрану дозволені, які є. Давайте йдемо у екран та відео і дивимось поточний відеосигнал. Зараз в нас 4К 60 Гц.
HDCP 2.3 підтримується, а от те, що він підтримує, підтримується і HDR, і до 60 Гц у 4К, у 1080p до 120 Гц, і підтримується VRR від 48 до 120 Гц. Це дуже-дуже добре, при тому, що VRR підтримується і у 4К від 48 до 60 Гц. Так, тепер тестуємо затримку. Ну, в нас є на звичайних, у нас ігровий порт зараз обрано. А ну дай мені пульт. Зараз я покажу вам деякі такі моменти класні. Дивіться, давайте подивимось, чи є в нас ігровий режим. В нас, ось бачите, у цій панелі є адаптивна яскравість, є кольорова лінія, є красива там шкіра. І ось цей ігровий режим. Це дуже класна річ. В нас зараз режим високої, так, все увімкнено. Є навіть, бачите, допомога при стрільбі. Дивіться, в нас можна курсор центровий поставити. Бо 120 Гц, який використовується для, скажімо так, для гри, це для кіберспортивного режиму 1080p саме з таким моментом. Там, де найменша затримка, оце просто реалізували такий ігровий режим. це такий називається режим турбо. Давайте повернемось. І також у нас VRR увімкнено, HDR увімкнено, ALLM увімкнено, і тут, до речі, дуже багато різноманітних моментів. Перемикання меню стандартне, нестандартне. І ми з вами зараз тестуємо затримку. Тобто це реакція в нас на натискання геймпада, яка в нас Олексій це порахує. Ви бачите результат на екрані. Все, це дуже все нормально працює. І виходить, що це дуже непоганий, скажімо так, не геймпад, а телевізор для гри на PlayStation. Залишилось подивитись, як він працює з зовнішнім ТВ-боксом. І, в принципі, вже можна буде переходити і робити висновки. Давайте вимкнемо прицілювання. Давайте, допомога при прицілюванні. О, він ще й колір змінює, та ладно. Ну ладно, прикольно. Оце зробили, так зробили. Так, ми зараз на Xiaomi TV Box, який ми під'єднали до нашого телевізору, і тут ми вже повинні з вами подивитись тільки одне. Бо ми з вами бачили вже все, що можна. Що він в нас показує з зовнішнього пристрою. 4К 60 Гц є, і показує 120 Гц на 1080p. Тобто, і при тому, що він підтримує ще Quick Media Switch. QMS – це перемикання автофреймрейту без переходу у чорний екран від 48 до 60 Гц. Тестуємо ще Dolby Vision через зовнішній пристрій. Так, переходимо. Стартуємо Dolby Vision. VRR увімкнено, Dolby Vision увімкнено. Це ми по джерелу сигналу бачимо. Все дуже-дуже добре. І наостанок ще MEMS з зовнішнього пристрою. І будемо вже робити висновки. Улюблений Брюс з зовнішнього пристрою. І ви знаєте, уплавніння також працює для зовнішнього пристрою ідеально. Але потрібно обрати правильний режим відображення для вашого контенту. Для вашого пристрою зовнішнього. Тобто з уплавнінням немає ніяких питань. Так, а тут ми виставляємо 24 кадри, бо зараз ми зробимо один тест, який дуже-дуже важливий для зовнішніх пристроїв. Робимо зйомку з затримкою 1 секунду. Зробили зйомку з витримкою 1 секунду. І оце те, що ми повинні були отримати на зовнішньому пристрої. Він просто ідеально працює з автофреймрейтом. Переходимо і робимо висновки. У якості висновків скажу, що я був здивований після тестів, що в ньому навіть є підтримка QMS VRR. Це Quick Media Switch. Це означає, що він може працювати з автофреймрейтом без переходу у темний екран при використанні зовнішніх ТВ-боксів. Здивувало. 24 кадри здивувало. Кути огляду здивували, бо вони навіть для NVIDIA-матриці зробили 176 градусів кути огляду. І він не ідеальний. Мені не вистачило 4К 120 Гц на зовнішні пристрої. Але і ціна, вибачте, дуже-дуже прикольна. Якщо вам не потрібні там PlayStation на 120 Гц у 4К, то вибачте, це просто ідеальний телевізор за свою ціну. І таке трапляється дуже рідко. Рекомендую. З вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.